Мене звати Маріанна Нечіпор, я засновниця Quality Assurance Group і далі вболіваю над тим, щоб допомагати українцям опановувати професію тестування. Який груп створена з метою допомагати людям вивчати професію, ставати кращими у цій професії і приносити користь проекту, а також отримувати задоволення від роботи та класно заробляти. Є тим мостиком, який хоче зв'язати вас з компаніями і з вашими потенційними робочими місцями. Бо ми вболіваємо над тим, як вчаться наші студенти, як вони почуваються, що вони отримують в результаті, і як вони себе представляють. І саме тому є курси англійської спеціалізовані, і саме тому є рекрутер Оксана, яка безпосередньо кожним індивідуально займається. Всім подякувати, все було чудово, все було прекрасно. Навчання мені сподобалось тим, що в першу чергу є живе спілкування. Тобто нема запису відео, там дивіться і задавайте питання через годину, дві, три, десять. Друге, що сподобалось, що є запис. Очікував, я те й отримав. Власне, в QA Group на курсах можна було попробувати усі ролі. Ми дуже багато приділяли увагу бізнес-аналізу, реквайрментам. Пізніше ми познайомилися із перформанс-тестуванням. І перед перформансом я познайомилася з автоматизованим тестуванням. І я дуже втішилась, тому що мені це дуже сподобалося. Ну, це от просто дуже мені цікаво. Загалом, так, мені дуже сподобалось, воно вийшло, я задоволена. І я, напевно, повторюсь, і я згоден на всі 100% з Юрою і Зеленою, що мені дуже сподобалась командна робота. Я очікував в першу чергу це отримати знання і якісні знання. Я їх отримав. У мене тільки позитивні, я дуже задоволена, що в один момент я наважилась і пішла на курси ваші. Зараз я щаслива, бо вже маю роботу. Тобто мої очікування від курсу справдилися. Я собі чітко поставила таку ціль, і я до неї йшла, і ваші курси мені дали все для цього. Тобто дуже вразила обширність інформації та різноманітність та інформації в тому плані, що не тільки на QA в нас вчили, а й VA, і performance, і PM, і automation. І саме цьому в мене зараз, якщо я приходив на курси саме на QA вчитись на мене QA, то прослухавши курс automation, то зараз вже дивлюся на наступні курси IT automation. Очікував, напевно, якщо чесно, менше. Очікував менше, тому що ну від таких курсів, скажу так, я до того вчився, багато хто вчився, да, в вищих навчальних закладах. І всі ми знаємо, як там подають інформацію, що більшість тої інформації взагалі не є практичною, так би мовити. А тут вразило те, що об'єм інформації є максимально практичним та максимально доцільним стосовно нашої професії, на яку ми йдемо. Оце от дуже сподобалось. І те, що доступність до цієї інформації є постійно. Тобто ти можеш в будь-який момент задати питання викладачу, ти можеш в будь-який момент подивитись, передивитись відео, ти в будь-який момент можеш написати викладачу, запитати цікавлячі тебе питання. Ну, це дуже круто. Скільки я вчився, з таким я не стикався.